Ми знаходили в них телефони, і це більш якби мотивувало їх вбити, тому що ми бачили на телефонах їхніх, які звірства робили вони з нашими військовими. Молотком пробивали там голову, там роздівали і тому подібне. Ну, заставляли там їхні виконувати примхи, можна так сказати. Типу, хлопцям, як показували, вони якби більш це мотивувало не брати їх в полон, а якби знищувати. Це було в Бахмуті, коли вони наступали ну, на наших підрозділи. Ну, у нас була якби, оборона зайнята. На той було завдання, коли ми вже його ну, цього допитались, полоненого. Якби, його на це завдання було виділено 200 людей, це він казав. Десь 80 пішло тільки туди. З цих 80 було якби, майже повністю всі розгромлені, там остатки були. Вони як заходили, вони майже зайшли на наш перший поверх, хлопці ну, були на другому. Якби. І вони захопили перший поверх, якби, виходить, наші доповіли, і вони дуже довго, це з самого вечора почалося до наступного дня, аж в днем закінчилося. Вони вже відкатились, тому що наші визвали на себе ну, танки, вони перший етаж повністю зрівняли. Ну і вони, виходить, були придавлені наші зверху, їх ну, якби прострілювали, а другі, коротше, танчиками валили. Тому вони самі вирішили звідти відкатитись. Ну, типу, да, відійти. В результаті того були там важко поранені вагнера, які ми взяли в полон, ну, донесли, якби, і ну, розпитали в нього всю інформацію, яку це він надав. Це коли, скільки на штурм йшло, яке їхнє завдання. Завдання в них було взяти ті багатоповерхівки, якби, лінію. Тому виділялося, скільки багато людей на це. Це було, ну, вже я не знаю, як вам сказати. Це було десь місяць. Ні, це було недавно, да, місяць десь назад буквально. Ну, в тиловій зоні, якби для ну, удосконалювали свої навички для подальших дій бойових завдань. Що вони діляться на часті. Є підготовлені, є так само, що ті прийшли ну, з якимсь досвідом вже набуття. Це як обично патріоти, ну десь такі, ну. А є час, яка є ці заключені, нам такі попадалось багато. І чому так? Ми знаємо, що заключені багато, коли ми виймали десь там, зачистили окоп чи ще щось, ну, бліндаж, треба тих трупаків виняти звідти, щоб вони не мішали. Наколки були, на самій зброї надписи такі воровські, там щось там, ну, поганяли їхні. Так само браслетики знаходили їхні, це обозначало, хто яким захворюванням боліє. Там червоне, біле, я ще не пам'ятаю. Ну, ото мені зустрічалося тільки червоне і біле. От. Браслетики, вони, це обозначення, чим він боліє. От він, якби, всі ті, що тим боліють, вони, наприклад, в одній групіровці, а другі там в другій групіровці, щоб одне одного не заразили. І оцих самих таких заражених, їх саме, може, і не готували, я не знаю, ну, вони лізли вперед, ну, отак. Але нічних засобів у них не було. Вони відправляють туди, ну, на обой не своїх досвідчених, як би сказати, людей. Там більше всього йдуть, якби, набор такий, хто служив десь, от, і підготовлені, вміють користуватися зі зброєю. Якби ще, ну, десь були якісь воєнні навички, ось так. А самі ті, що були вже сірійцями, там ще десь воювали, такі досвідчені офіцери, вони їх тримають, якби, вони їх обучають. І ну, більш вони якби, в тилу, не так вони дуже крепко десь виходять
якісь, це більш такі вже доцільні дуже завдання, дуже, як би сказати, цілеспрямовані якісь, то більш таких досвідчених відправляють.